Тож, як досягти миру і чи всі кроки здійснено для припинення бойових дій на Донбасі? Ось що із цього приводу думає народний депутат, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Я вважаю, що діючий режим нічого не зробив для досягнення миру. Немає чіткого плану, немає навіть бажання компромісу, а від цього неможливо досягти миру політичним шляхом. Єдина політична сила, яка має чіткий і зрозумілий для суспільства план, як завершити війну, це опозиційна платформа «За життя». Ми пропонуємо і будемо після зміни влади проводити прямі переговори з конфліктуючими сторонами під надійним посередництвом для виконання досягнутих домовленостей. І вважаємо, що іншого шляху немає. І потрібен чесний, відкритий діалог з суспільством. 70% наших громадян хочуть завершення війни, хочуть миру. І ми повинні відповісти на це бажання. Я вважаю, що в нас це станеться.